Вітаю, ви дивитесь новини на Суспільному. Мене звати Вікторія Мельник. Сурдопереклад здійснює Наталя Маленка. І про події дня коротко. На горі Карачун відкрили дзвін пам'яті. Геннадій Біліченко. Старший солдат Сергій Панасюк. У селі Куземівка готові розпочати новий навчальний рік в умовах карантину. Окремо заходять учні початкових класів, у них своя рекреація на другому поверху. Єдине підприємство з переробки небезпечних відходів на Луганщині можуть позбавити ліцензії. Через порушення зберігання відходів, у тому числі з медзакладів, де лікують хворих на коронавірус. Про це повідомила речниця Служби безпеки України в Донецькій та Луганській областях Юлія Єременко. Подробиці дивіться далі. Це приватний полігон, що розташований поблизу селища Новодрушиськ. Напередодні його перевіряла екологічна інспекція. Період позапланової перевірки на підприємство виявлено відсутність ведення первинної облікової документації щодо відходів 1ВТ, змішування відходів, а також встановлено, що відходи тимчасово зберігались не у контейнерах. За словами інспектора, підприємству вручили припис, а також склали 3 адміністративні протоколи на суму 1360 гривень. Інших порушень не виявили. Відходи на цьому підприємстві зберігались не в тарі, але площа, яка була тимчасово, на якій зберігались відходи, заасфальтована. Візуальних ознак забруднення ґрунтів ми не виявили. За інформацією Служби безпеки України, фірма перетворила полігон на сміттєзвалище токсичних відходів, у тому числі завезених з лікарень, де перебувають хворі на коронавірус. З початку цього року підприємство припинило виконувати свої зобов'язання за укладеними угодами і перетворило свою територію на околицях міста Новодружиськ фактично у велике сміттєзвалище, де накопичувались тонни ртутних ламп, шин, відпрацьованих мастил і навіть відходів від лікарень, які є опорними у лікуванні коронавірусної інфекції COVID-19. Журналісти Суспільного намагалися потрапити всередину та поспілкуватися із співробітниками полігону, але ті відмовились. Мовляв, не мають таких повноважень. Ви з ким це согласовували? Чи це ваша лична ініціатива? Це наша лична ініціатива. Ну, от лична ініціатива, ви знаєте, це ненормально. Телефоном нам вдалося зв'язатися з директором. Єдине, що у нас є склад вторичної сировини, де согласно ліцензії, де вони виявили у нас не сортировку, тобто воно должно бути сортировано, на що чого виписано нам це предписання. Згідно інформації з сайту «Юконтрол», компанія «Екоінвест Груп» має договір з другою лікарнею у Лисичанську до кінця 2020 року, але фактично сміття вони не вивозять. Ісполнення договору має бути акт. Якщо акта не мається, значить договор просто мається, ну, ми їм услуги не оказали. Таких мероприятий по вивозу і по перевозки, хранення, таких документів немає. Ми такі документи во время карантину не проводили. На основі чого не взяли, що у нас є такі документи, я не знаю. Згідно припису, розсортувати та прибрати сміття мають до 4 жовтня або компанію позбавлять ліцензії. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному. За минулу добу бойовики один раз порушили режим тиші, обстрілювали українські позиції зі стрілецької зброї, повідомила речниця командування об'єднаних сил Ярослава Зоріна. Травмованих та загиблих немає. Минулої доби задокументовано одне порушення режиму припинення вогню з боку збройних формувань Російської Федерації. Зокрема, декілька пострілів зі стрілецької зброї пролунало біля Мар'їнки. Ворожі провокації не несли загрози нашим воїнам, тому українські захисники вогонь у відповідь не відкривали. Серед особового складу об'єднаних сил бойових втрат і поранень немає. Вибори у 8 громадах Луганщини не відбудуться, бо там неможливо гарантувати безпеку громадян. Такі висновки повторно зробили у Луганській облдержадміністрації, розповів її очільник Сергій Гайдай.
рішення ухвалювали, ґрунтуючись на дослідженнях правоохоронців та штабу об'єднаних сил. Листа до ЦВК Гайдай мав відправити сьогодні. Подробиці далі. Вибори завжди потрібно проводити. Люди повинні мати право висловити своє мнення. Моє мнення, що вибори треба проводити. Ми проводили, президента збирали, проводились. Ще хуже було, зараз вже вроді і там тишина. Вот, и эти, Верховную Раду мы избирали. Нужно учитывать безопасность их проведения, да, и многие другие вопросы, в том числе и эпидемический порог учитывать. Я считаю, что вышестоящим органам виднее, нужны выборы или нет. Я думаю, что так и нужно. Пока не готовы еще для выборов, я так считаю. І назначення, от це, мені кажеться, нормально. Так жителі говорять про місцеві вибори, які скасували. Це стосується Сєвєродонецька та Лисичанська. В цих містах напередодні утворили військово-цивільні адміністрації. Підходьте, будь ласка. Дай, голоси, дай! Дай, голоси, дай! Після чого 10 та 13 серпня під стінами Луганської облдержадміністрації відбулися мітинги проти відміни виборів у 8 громадах Луганщини. Люди виходили з плакатами, зверталися до обласної адміністрації, приносили із собою труну як символ протесту, що їх позбавили права обирати владу. Тоді Центральна виборча комісія дала 10 днів для перегляду рішення. Ми сподіваємося, що в зв'язку із тим, що тривалий час триває тиша, перемир'я, відсутні якби бойові втрати, що ситуація, ну, змінюється на краще, і ми сподіваємося, що в деяких територіальних громадах може буде можливість провести відповідні вибори. Голова Луганської облдержадміністрації наголошує на тому, що в цих громадах проводити вибори небезпечно. Так, в нас на сьогоднішній день місяць нема загиблих і поранених внаслідок військових дій. Це дуже важливо і це дуже позитивний крок. Але тільки місяць. Ми можемо сказати, що нема в нас війни. Ми можемо сказати, що нема тут поруч окупації, скупчення військ, якогось озброєння, яке може легко добувати там на певні території. Ні, не можемо. У нас було багато диверсантів, яких спіймали так само Служба безпеки України. Тобто поки що нової інформації ми ні від Служби безпеки, ні від командування ООС не отримали. Повторне рішення щодо можливості проведення місцевих виборів в окремих громадах Донбасу Центральна виборча комісія планує прийняти до 30 серпня, каже член ЦВК Павло Любченко. Владислав Старий, Андрій Брігідєр. Новини на Суспільному. В селі Новострівцівка, що на Луганщині, о 14-й годині працівники філіалу державного підприємства Стрілецького кінного заводу перекрили дорогу регіонального значення Р-07. Такою акцією працівники вимагають від влади звернути увагу на свої проблеми. Понад 3 місяці робітникам не виплачують заробітну плату. За словами заступника директора Стрілецького кінного заводу Ігоря Склярова, акція безстрокова. Сьогодні ми проводимо мирну акцію в знак протесту проти того, що людям не дають можливості отримати заробітну плату. Вимоги наші – це розблокування рахунків підприємства, це зняття арешту на врожай, який отримує філія, і вже якимось чином прекратіть цькувати того інвестора, який нарешті показав, що підприємство може працювати стабільно, що може працювати в прибуток. Сьогодні о 14:30 на вулиці Центральна, селище Новострільцівка Міловського району розпочалась акція місцевих мешканців, працівників одного з місцевих підприємств щодо виплати їм заробітної плати. Дані громадяни безупинно ходять пішохідним переходом. На місці події співробітники місцевого відділу поліції організували об'їзд даної ділянки дороги, а також забезпечують охорону громадського порядку та безпеки. На даний час порушень правопорядку не зафіксовано. Нагадаємо, 17 серпня співсотні працівників кінного заводу вийшли з акцією протесту під стіни Луганської облдержадміністрації. Вимагали керівника адміністрації Сергія Гайдая втрутитись та допомогти підприємству.
На горі Карачун волонтери та військові відкрили дзвін пам'яті. Так доповнили композицію на меморіальному комплексі, що присвячений загиблим українським бійцям. Детальніше мої колеги розкажуть. Геннадій Біліченко. Старший солдат Сергій Панасюк. Авіаційний технік вертолітної ланки капітан Ігор Грішин. Так поіменно на горі Карачун згадують бійців, які загинули, обороняючи Слов'янськ та Краматорськ. Для цього на меморіалі відкрили дзвін пам'яті. Приїхала Національна гвардія України, щоб вшанувати своїх полеглих побратимів. Цей дзвін встановили волонтери спільно з військовими. Він став доповненням композиції з карпатського каменю. Відкриття присвятили відразу трьом датам: 6-й річниці визволення Слов'янська, ювілею міста та Дню полеглих за Україну. Сьогодні ми, вшановуючи пам'ять загиблих українських героїв, практичними справами зробили все можливе, щоб Слов'янськ до свого ювілею став брендом пам'яті і прикладом відповідальності і за пам'ять та вшанування тих, хто втратив саме найдорожче своє життя. Ради нас, ради нашого майбутнього. Біля меморіального комплексу композиції полтавських та українських авторів зіграли артисти Полтавської обласної філармонії. Наші колективи в'їжджали і на передову. Ми даруємо своє мистецтво, свою пісню, гарне, щире українське слово і у госпіталях, де відновлюються наші бійці. Слухаючи пісні, вони згадують домівку. Вони більш розуміють, за що вони воюють, за що вони кожного ранку прокидаються, виконують свої службові обов'язки. Вони згадують свій дім, своїх рідних. І ви знаєте, пісня завжди у будь-які часи підіймала дух, підіймала настрій і звеличувала це славне ім'я держави, ім'я воїна. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному. На Донеччині підтвердили коронавірус у 32 людей, повідомив голова Донецької облдержадміністрації Павло Кириленко. В Луганській області 19 випадків, згідно даних Луганського лабораторного центру. 49 людей померли від коронавірусу в Україні за вчора. Це більше, аніж в будь-який інший день від початку пандемії, каже міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Підхопили недугу ще майже 2000 людей, найбільше у Києві. Далі йдуть Харківщина і Львівщина. З початку спалаху перехворіли чи хворіють на коронавірус в Україні 112 тисяч людей. 54 тисячі з них одужали. Померли загалом 2403 людини. Школа села Куземівка готується розпочати новий навчальний рік в умовах карантину. Тут вже склали графік руху учнів, відокремили одну від одної черги дітей кольоровим скотчем, встановили санітайзери на входах та запаслися дезінфікуючими розчинами і захисними масками для персоналу. Про карантинні умови навчання вчителі розповіли нашим кореспондентам. Село Куземівка у 30 кілометрах від районного центру Сватового. Цьогоріч, 1 вересня, розповідає директорка Людмила Жулі, тут прийматимуть 111 школярів. Вони заходитимуть до приміщення через три окремі входи. Біля кожного санітайзер із інструкцією, як правильно обробляти руки. Біля кожного входу розміщені і рекомендації, якими діти користуються. Вони можуть повторно ще вивчити їх. До Куземівської школи 55 учнів підвозитимуть автобусом із навколишніх сіл. Зустрічатиме їх керівниця 5 класу Євгенія Мороз-Галій. Ми спочатку почнемо приймати на вході біля автобусу. Тобто діти будуть допускатися в автобус вхід тільки з наявністю індивідуальних засобів захисту. Про наявність трьох захисних масок та стан здоров'я питатимуть в учнів і на вході до школи. Який клас куди заходить, помічено на підлозі зеленим та червоним скотчем. Окремо
заходять учні початкових класів, у них своя рекреація на другому поверху, у них стрілочками зеленими показано, куди вони повинні рухатися. І так, і учні 5-11 класів, до кожного учня доведено, на який вход буде заходити дитина. У закладі працює 16 вчителів та стільки ж персоналу. Щоранку у кожного з них медсестра вимірюватиме температуру та заноситиме дані до журналу. В разі відхилення будуть відсторонені від роботи, консультацію у лікаря. Отак. А це у вас приміщення і ізолятор? Да, приміщення і ізолятор. В разі виявлення хворої дитини буде вона знаходитися тут, як в ізоляторі, до виявлення, поки там батьки прийдуть, поки рішимо вопрос консультації лікаря. Вчителі проводитимуть уроки без щитків та захисних масок, розповідає директорка школи Людмила Жулій. Є антисептичні засоби, є рушники паперові, є щитки для працівників їдальні, окуляри і щитки, якими вони користуються при видачі їжі. Є одноразові рукавички, якими користуються працівники їдальні, і рукавичками користуються техпрацівники. Наприкінці серпня фахівці Держпродспоживслужби перевірили, чи готові школи району до нового карантинного сезону. За словами керівниці методичного кабінету Олександри Гайдидей, наразі всі заклади дотримуються рекомендацій та розпочнуть навчальний рік 1 вересня. Юлія Щербак, новини на Суспільному. Інсталяцію, присвячену до Міжнародного дня зниклих безвісти, привезли до Бахмута представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. Від початку збройного конфлікту на Донбасі безвісти зникло 1500 людей, каже Анна Луговая, яка займається супроводом таких сімей. Доля 700 із них досі невідома. «Не вірю, новин немає, ми чекаємо на тебе». Із таких повідомлень людей, рідні яких зникли безвісти під час збройного конфлікту на Донбасі, складається інсталяція «Пазл невідомості». Як ви бачите, це пазл, пазл невідомості. На ньому є дуже багато повідомлень сімей зниклих безвісти, які вони хочуть передати не лише своїм рідним, а також взагалі суспільству. Пазл взагалі символізує стан сімей, тому що вони складають частинка за частинкою своє життя. Вони зараз живуть в повній невідомості вже понад 6 років. Подивитися на інсталяцію можуть усі охочі впродовж тижня. Розташована вона у холі міського кінотеатру. А на цю годину у мене все. Нехай щастить!